і ми вже готові до того, щоб вчити нові слова. Сьогодні до нашої студії завітала Баграмян, голова молодіжної організації спілки Вірмено-Миколаївської області. І сьогодні разом із нами у студії також Аліна Баграмян та Карина Поліщук будуть сьогодні нам допомагати вчитись нові слова, будуть знайомити нас із традиціями. Тому ми вже починаємо. Отже, ну перше, я думаю, варто пробігтися по словам, послухати, як звучать вони. От ви бачите, як вони пишуться і їх переклад. А от як звучать, я прошу вам слово арам. Доброго ранку. Як звучать, так? Ну, перше слово – це у нас жених. Жених у нас песа. Ще раз. Песа. Песа. Так, песа. Правильно? Так, зробимо. Песа прийшов домой. Жених прийшов домой. Да. Так. Наречена прийшла додому, як наречена буде? Наречена буде у нас харс. Харс? Харс. Харс. Так, ну ви ж бачите, так, якщо у мене виходить, то все нормально, ви теж зможете вивчити. Отже, песа, песа. Правильно? І харс. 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 Так, хлопець тепер. Тага. Я не можу так швидко, давайте трошки повільніше. Хлопець тага. Тага. Тега. Тега. Очень правильно. Можна, мабуть, знаєте, так, якщо важко запам'ятати, тег є, є таке, отже, тега. Так. Так, дівчина. Дівчина. Ахчик. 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 Сірюн ахчик. Красива дівчинка. Так, а тепер давайте ще раз красиво, як буде. Сірюн. Сірюн. Ахчик. Ахчик. Да, красива дівчина. Хлопці, якщо сьогодні дати на побачення з дівчиною, хочете зробити їй класний такий незвичайний комплімент, я думаю, буде круто, якщо ви скажете це іншою мовою, і воно так звучить дуже гарно. Так, а тепер головне, про що ми починали. Наречений, наречена. До чого ж це все веде? До весілля. Як буде у нас весілля? Ну, спочатку я скажу про свято. Угу. Свято тон. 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 Так, ну дуже просто. Свято тон. Три букви, да, тон. Угу. А весілля це буде харсанік. Хар, харсанік? Харсанік. Харсанік. Да. Для кожного армянина це тон, свято. Угу. Так, ну круто. Бачите, що не так вже і важко, як здається на перший погляд, тому що як подивишся, як вони пишуться, то трошки лячнувато стає, що не зможеш прочитати. Все нормально, можна вивчити. А от я ще хочу ще раз, напевне, песа. Це песа, жених. Жених. Забула, забула. Давайте, давайте. Я бачу, бо ні, я не можу. Харсік. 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 Харсік, наречена. Да. Хлопець. Да, хлопець. Тега. Тега, так. Да. А точно, тег. Тега. Так, тега. Я запам'ятала. Да. Дівчина. Це в мене такий, знаєте, зараз екзамен. Сірюн Ахчик, красива дівчинка. Сірюн Ахчик. Так, запам'ятала. Дівчина Ахчик. Ахчик, запам'ятали. Да. Так, свято це у нас тон. Тон. Да. І весілля, ну я не вимовлю. Я теж. Ну добре, запам'ятали. Я думаю, з весілля нам зараз дівчата допоможуть. І хотілося б, звісно, дізнатися більше саме, як відзначають, як святкують весілля у Вірменії, тому що всіх різняться традиції. Спасибо большое. Вообще армянский народ празднует свадьбу очень масштабно. Это в порядке, наверное, 400 человек, что вот 200 человек со стороны невесты, 200 со стороны жениха. И бывает, что не все попадают родственники на свадьбу. Это значит, что жених и невеста делают свадьбу в одном городе, едут в другой город, ближе к родственникам второй половины, чтобы все попали на свадьбу и все счастливы. И получается, бывает так, что свадьба продлевается там на второй, третий день, бывает порядка там до недели празднуют этот день, потому что настолько такое большое событие. И, наверное, в этом городе, где проходит свадьба, никто не мог, ну, наверное, все замечают, что проезжает колонна просто машин, и действительно настолько масштабно этот день проводится, что, наверное, весь город об этом знает. Вот. На свадьбе невеста всегда в основном танцует харсипар, в переводе «танец невесты».
в котором она посвящает этот танец жениху и родственникам, показывая свою чистоту, красоту невесты. Еще по традиции на свадьбе играет дхол. Это армянский инструмент, похож на барабан, очень такой звучащий, быстрый танец. Еще на свадьбе танцуют кочари. Это танец объединения армян, дружбы, символизирует дружбу армян. І от, от, в принципі, от масштабно. Масштабно, за українськими традиціями всього два дні, у вірмен це взагалі тиждень. Неділя, дуже... а то й більше. Ну це дуже круто. Я думаю, зараз і помітили також, що ми і почули нові слова. А я думаю, можна їх потім окремо в іншу добірку теж винести, що вивчити, тому що багато всього, багато що варто знати, і це дуже круто. І от ми зараз дивились також сюжет про свята, які от святкували, вже відзначили, і День Незалежності був. І які найближчі, можливо, зараз будете відзначати, і що? Ну, для мене найближче – це Вартевор. Праздник такой у нас в Армении есть, Вартевор праздник. Это то, что каждый армянин, каждая армянка, семья ждет его. В этот день можно облить любого человека, даже тот, который с телефоном, в галстуке, в пиджаке. Никто в этот день не обижается. Этот праздник проходит в июле каждого лета. Для меня это самый ожидаемый праздник и самый веселый. Вот. Девчата. Девчата. На самом деле и вправду весь город выходит на улицы, там в центре Еревана большой фонтан, где все ведрами тащат воду и обливают друг друга. То есть ты не выйдешь на улицу сухим просто. Если ты в пиджаке, в рубашке идешь на работу, нет, ты сухой не дойдешь на работу. И это очень такой... Священний. Я так розумію, цей день і немає сенсу навіть перевдягатися потім, да, тому що якщо перевдягнешся в сухе, одразу... І всі люди готові к тому, що вони будуть мокрі, і вони, в принципі, в футболці, в шортах виходять на вулицю. А звідки взагалі пішла така традиція? А, ну, це ми от дружним народом таке вирішили праздновати. Угу. Круто. А Карина, а у вас яке улюблене свято також ваше? Моє улюблене свято, ну, теж Вартевор. Я зрозуміла, молоді подобається побешкетувати, так? Обливатися водою, це дуже яскраво і подобається, тому що це весело і завжди з друзями, так? Так. І ще праздник Терендес, очень как раз вот про нашу тематику весілля. Гарсаник – это праздник, когда муж и жена вот на центре церкви разжигается костер, и муж и жена, взявшись за руки, должны перепрыгнуть через костер. Это означает, что они очищаются от всего плохого и продолжают счастливую свою супружескую жизнь. Это как очищение. Круто, дякую вам, дякую за розповідь. Тепер ви більше знаєте про те, як святкують весілля у Вірменії. І маємо нову добірку слів, тому долучайтеся до нас, вчіть нові слова, вивчайте нові традиції інших народів, які з нами проживають. І це, я думаю, дуже корисно про це знати. Арам Баграмян, голова молодіжної організації «Спілка вірмен Миколаївської області», а також Аліна Баграмян та Карина Поліщук були сьогодні у нас в гостях. Дякую вам, дякую, що розказали.